Діти віддали українським військовим гроші, які збирали на гіроскутер. Шестирічний Сашко з молодшим братиком Владиславом півроку збирали на омріяний транспорт. Але через російське вторгнення діти пожертвували своєю мрією заради допомоги військовим. Усі зароблені колядками і щедрівками кошти 9 тисяч гривень малеча передала на потреби Збройних сил України. Але без подарунків діти не залишилися. Чим віддячили захисники – далі у сюжеті. Шестирічний Сашко давно мріяв купити собі гіроскутер, такий, як у його друга. Коштує він чимало, тож батьки заохотили хлопця відкладати власні кошти. Усі зимові свята Сашко з молодшим братом, чотирирічним Владиком, колядували і засівали усю велику родину. І таки назбирали необхідну суму. 9 тисяч. Ну, зараз там через тиждень день народження, він ще думав через тиждень дозбирати, ну і мало би здійснитися його мрія. Через російську агресію батьки вирішили відкласти покупку. Дітям пояснили, що відбувається нині в країні і як зараз її обороняють наші військові. Тож Сашко самостійно вирішив інвестувати свої гроші у перемогу України. Я вирішив, що я дам воєнним гроші, щоб вони перемогли. Просто сльози на очах. Я вирішив, кажу, що я віддаю ці всі гроші. Нашим військовим на гроші зараз більше потрібні, щоб вони мали за що купити зброю. Щоб могли воювати і перемогти. А я собі ще заколядую, каже, це не проблема. Ідею сина батьки підтримали. Частину коштів перевели на потреби Збройних сил України. Решту вирішили особисто віддати в руки волонтерам. У мене німа сцена була, чесно. Я це дарував, у мене такий ком стояв якийсь. Я навіть не знав, що сказати. Ну реально, коли починаєш спілкуватися, розумієш, що все набагато глибше, і ці діти розуміють, в який вони час живуть. І якщо батьки їх виховали так, що вони приймають такі свідомі рішення в такому віці, значить, цю країну не перемогти ніяк, просто ніяк. Волонтерів вразило патріотичне виховання дітей. Вони вирішили віддячити хлопцям за їхній дорослий вчинок і таки втілити мрію малечі. Волонтери самі скинулись грошима і подарували дітлахам довгоочікуваний гіроскутер. Бійці кажуть, така підтримка українців сьогодні надає захисникам неабиякої сили та впевненості на передовій. Дійсно, дуже надихнули всіх хлопців та дівчат, які тут є. Я думаю, якби таких вчинків робилося більше, то армії було б набагато легше виконувати їхні завдання. І коли діти такі вчинки роблять, ну, це дуже круто. Дякую вам. Окрім гіроскутера, Сашко отримав ще й великий прапор бригади з підписами та побажаннями. Першокласник зізнається, ще не усі їх прочитав, але працює над цим. Тепер хлопець хоче почепити прапор в себе над ліжком. Слава Україні, героям слава. Оксана Родко, Ірина Тимчишин, Тарас Оленець та Олександр Макушак. Програма «Вікна», СТБ, марафон «Єдині новини».